Звіряємо відповідність мікрочіпа. У полтавській ветлікарні семирічного пса Арчі оглядає лікар. Звіряє, зокрема, відповідність чіпа зі вказаною інформацією у документах. Я звернулася в клініку для того, щоб зробити міжнародний паспорт тваринці, бо потрібно буде виїхати за сімейними обставинами за кордон. Лікар дивиться на тваринку, перевіряє мікрочіп. Із документів поки що роблю тільки паспорт. Вчора замовляла паспорт, а сьогодні вже забираю його. У ветклініці огляд тварини та оформлення для неї паспорта європейського зразка займає близько 30 хвилин, каже Сергій Реміняка. Проводиться термометрія тіла, як тварина себе почувається. Задаються питання власнику самопочуття, на що загострити увагу. Обов'язково перевіряється наявність вакцин протипаразитарних обробок у тварини. Паспорт тварини – один із обов'язкових документів для перетину кордону з Польщею. Від 25 липня польський уряд скоротить цей перелік для спрощення в'їзду. Окрім наявності паспорта, тварина має бути ідентифікована за допомогою мікрочипа та мати вакцинацію від сказу. Це стосується котів, собак та тхорів. Раніше від власників вимагали ще два документи, каже Алла Петруненко. Для спрощеної процедури перетину кордону польські митники та ветеринарні служби Польщі не вимагатимуть довідку про стан здоров'я тварини та результати тестування рівня антитіл проти сказу, проведеного методом титрування. За словами Елли Петруненко, таке тестування можна зробити і в Польщі. Витрати за огляд тварини та оформлення документів сплачує власник. Марина Голега та Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.